Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо вас, шановні друзі. Сьогодні тема програми звучить так: охорона довкілля, співпраця з Євросоюзом. 28 серпня 2020 року у прес-центрі Українського кризового медіа-центру відбувся брифінг у рамках марафону «Підсумки першого року роботи парламенту дев'ятого скликання і новий порядок денний. Захист та охорона довкілля на шляху до тіснішої співпраці із Євросоюзом». Експерти, нардепи та представники місцевих рад обговорили діяльність парламенту нинішнього скликання, зокрема, в напрямку захисту та охорони довкілля. Про це повідомили на сайті Українського кризового медіа-центру. Про що свідчать результати аналітичного звіту громадської організації «Мережа захисту національних інтересів», який представили під час публічного обговорення щодо прогресу виконання угоди про асоціацію з ЄС у 2020 році, зокрема, у сфері захисту довкілля. Ми можемо зараз послухати телефонний коментар голови Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Євросоюзом пані Івани Климпуш-Цинцадзе. Екологічна сфера насправді одна з тих сфер, де в нас є суттєве відставання від виконання угоди про асоціацію, і це є та сфера, де є великий спротив різних лобістських груп до запровадження прозорих правил і процедур. Багатьом людям здається, що екологічні проблеми, вони знаходяться десь там, знаєте, на певній віддалі і не потребують нагального вирішення. Єдиним, напевно, позитивом роботи Верховної Ради дев'ятого скликання можна назвати те, що в першому читанні, буквально в липні місяці, був ухвалений законопроект щодо поводження з побутовими відходами, але він потребує суттєвої роботи для того, щоб він міг бути підтриманим у залі на другому читанні. Мене турбує те, що зараз є зареєстровано кілька ініціатив з боку якраз, знову ж таки, парламентарів з монобільшості, які пропонують робити різні винятки і виключення з закону про оцінку впливу на довкілля, що знову ж таки руйнуватиме ось ці тільки зародки нашого переходу до цивілізованого взагалі поводження з навколишнім середовищем. І нам ще доведеться повоювати проти того, щоб ці ініціативи дійсно не були підтримані залою. Прогрес виконання угоди насамперед все-таки продиктований діями урядовими, тому що це створення загальної канви правил, яка має реалізовуватися і виконуватися на всіх рівнях і в усіх областях. На жаль, такої канви, яка пропонується центральним урядом, в усіх областях, незалежно від географічного розташування області в Україні, будемо відставати від виконання угоди про асоціацію. Очевидно, що ті області, які там розміщені на кордоні Західному, вони мають можливість активної взаємодії в транскордонній співпраці, у реалізації різних регіональних таких субпроєктів, які залучають і регіони, і країн-членів Європейського Союзу. І, на жаль, на Миколаївщині цього не такі доступні інструменти. Але разом з тим, дуже багато що залежить і від місцевої влади, і від того, наскільки очільники і об'єднаних територіальних громад готові навчатися різному досвіду і започаткуванню цікавих проєктів у себе в громадах, наскільки очільники міст і області самої готові запроваджувати ті чи інші практики, які характерні для країн Європейського Союзу. Поки що особливого завзяття запровадження таких проєктів я не бачу, але не тільки в Миколаївській області, а й в багатьох інших областях України. Шановні друзі, ви слухали коментар голови Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Євросоюзом пані Івани Климпуш-Цинцадзе. Пані Івана розповіла про те, про що свідчать, на її думку, результати аналітичного звіту громадської організації «Мережа захисту національних інтересів», який представили під час публічного обговорення.
в Українському кризовому медіа-центрі. Це було обговорення питань щодо прогресу виконання угоди про асоціацію з Євросоюзом у 2020 році і, зокрема, у сфері захисту довкілля. До нашої студії сьогодні завітали природозахисниця пані Інна Тимченко. Вітаю вас, пані Інна, у нашій студії. І екологиня, громадська активістка пані Марина Романенко. Вітаю, пані Марину, у нашій студії. І скажіть, будь ласка, пані Інно, чому важливо адаптувати нині українське законодавство, в тому числі у сфері захисту довкілля, до європейського? Тобто саме адаптація законодавства пришвидшить прогрес? Ну так, звісно, це дуже важливий напрямок, і як вже було сказано в коментарі, він саме в сфері захисту довкілля є сильне відставання від європейського законодавства, і дуже повільно йдуть реформи заплановані і імплементація законодавства, а також деякі процеси відбуваються, які нівелюють те, що вже було прийнято. Ну, зокрема, наприклад, як було сказано про закон про оцінку впливу на довкілля, дійсно це був такий величезний крок вперед, і Україна нарешті перестала порушувати Орхуську конвенцію, тобто коли участь громадськості визнана і в оцінці планової діяльності і розписаної її участі. І дійсно, ми бачили, ми, зокрема, проводили громадські слухання, наша організація по Україні, по різним запланованим діяльностям, як представник Мінприроди. І ми бачили, що цей закон, він дійсно робив такий крок вперед, хоча було багато його недоліків. Зокрема, звісно, були певні механізми впливу на громаду, освітні такі трошки низькі рівні, особливо сільській місцевості, який не дозволяв до кінця громаді брати участь в оцінці впливу на довкілля. Це відсутність експертного оцінювання звітів з оцінки впливу на довкілля, для того, щоб об'єктивно оцінювати всі загрози навколишньому середовищі. Але разом з тим ми бачили, коли дійсно загрозливі проекти не були впроваджені завдяки згуртованості громадськості. А на сьогодні, ну, це був, певно, вимушений крок, але так вийшло, в умовах карантину внесли зміни, які, зокрема, не дозволяють вже проводити громадські слухання в реальному часі і приймають лише зауваження в письмовому вигляді. Звісно, ми вважаємо, що це буде мати наслідки, і багато проєктів можуть бути впроваджені, які порушують екологічне законодавство, тим більше, що в нас рівень корупції досить високий в Україні, і ми не можемо сподіватися на якісь інші механізми, крім саме участі громадськості, які зазвичай має переважну роль в цих всіх процесах. Тому, що буде далі, ну, дуже сподіваємося, що все-таки якось будуть певні зміни, і карантин закінчиться, і ми зможемо далі впроваджувати такі от важливі моменти, ну, зокрема, в плані оцінки впливу на довкілля. Пані Марино, яку частину роботи вдалося зробити в тій сфері, в якій ви працюєте, зокрема, в сфері збереження біорізноманіття на території заповідних об'єктів нашої області? Так, є ще блок щодо впровадження європейського законодавства після підписання угоди про асоціацію, це саме впровадження окремих директив. В першу чергу це оселищна директива і пташина директива. Вони мають довгі назви, але якби зараз ось такі короткі, щоб легше було їх зрозуміти. Тобто береться концепція європейська, зберігати певні середовища існування і певні види, які є рідкісними і важливими на рівні Європи. І акцент робиться також і на птахів. Є певні напрацювання і державних службовців, і природоохоронної громадськості. В Україні були і ці директиви, вони мають впроваджуватися, якщо вже брати Україну, то шляхом створення смарагдової мережі, яка і включає в себе реалізацію і оселищної директиви, і пташиної. То в Україні вже що зроблено, це за два періоди, де і природоохоронна громадськість, і представники міністерств, різних відомств підготували клопотання, пройшли всю процедуру щодо надання статусу смарагдових об'єктів,
об'єктів територіям особливого природоохоронного значення. Перший етап це був 2016 рік, коли по Україні більше 271, якщо не помиляюсь, об'єктів було включено до смарагдової мережі. Це мережа включає в себе території особливого природоохоронного інтересу вже на рівні Європи. В країнах-членах Євросоюзу це мережа Натура 2000, а ті, які прагнуть бути в Європейському Союзі і є членами Бернської конвенції, це смарагдова мережа. Але принцип створення однаковий і механізми однакові. Це зроблено для того, щоб у всіх європейських країнах були однакові принципи надання особливого природоохоронного статусу. І в цю першу чергу на території, якщо брати вже нашу Миколаївську область, було 15 об'єктів наших включено. Це великі заповідні об'єкти, національні парки, регіональні парки. А друга черга – це також ініціатива природоохоронної громадськості. Вже включено 106 об'єктів, пройдена складна процедура і вибрано нові території. По Миколаївській області це 3. Тобто зараз у нас на Миколаївщині 18 територій особливого природоохоронного інтересу, які мають європейське значення. Це, чим важливі ці території? Це тим, що тут зберігаються певні типи оселищ, це, які є надзвичайно важливими вже на рівні Європи, не лише там наша Миколаївська область. І є те, що вже зроблено, і дуже гарний механізм, це те, що ці об'єкти, вони внесені на публічну кадастрову карту окремим шаром, і можна побачити їх. Тобто відомо, де вони знаходяться, чому саме вони мають статус. І якщо, наприклад, брати певні об'єкти, наприклад, Білобережжя Святослава, смарагдовий об'єкт, то також і по кадастровій карті видно і площу, і правильну назву, і кількість типів оселищ, які там охороняються. От, наприклад, на Кінбурзькій косі це 28 типів оселищ. Всього, згідно цієї директиви, більше 100 таких важливих об'єктів, тобто досить високий рівень. Ми можемо послухати зараз телефонний коментар наукової співробітниці Національного природного парку Буський Гард пані Анни Коломієць. Пані Анна проводить дослідження на території цього природоохоронного об'єкту, який увійшов до складу смарагдової мережі. Вітаємо вас, пані Анно. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка. Так, розкажіть про результати ваших досліджень на території парку Буський Гард, що пов'язані з впровадженням оселищної директиви та пташиної директиви. Дякую, так. Перш за все, хотілося б в двох словах пояснити, що таке є оселище, бо це певною мірою новий термін в нашому і законодавстві, і в усвідомленні суспільства. Оселище – це певна система взаємопов'язаних видів рослин, тварин і умов, які, в яких вони існують. Оселище простіше за все пояснити через організм людини. Як в організмі людини певні органи між собою працюють у взаємодії, і тоді організму добре. Так само на певній території необхідно, щоб певні види рослин і тварин були у своїй взаємодії. І з цього випливає той факт, що коли ми охороняємо окремо взятий біологічний вид, це або рослина, або тварина, ми його можемо охороняти в ботанічних садах, або в зоопарках, або на маленьких територіях заповідників. Але, на жаль, це не має такого гарного довкільного ефекту, як якщо б ми охороняли це оселище в цілому, всю територію і всю сукупність організмів, то це було б значно краще. Це як би все одно, що взяти певний орган і вирощувати його окремо у пробірці лабораторних умовах. Тобто це можна робити, звичайно, і це робиться, але робиться для чого? Для того, щоб повернути людині цей орган, для того, щоб цей організм людський функціонував гармонійно. І так само в природі ми відходимо від цього підходу охорони, повидової охорони, на користь саме оселищної охорони. І звідси з'явилося поняття оселищної директиви, і тому ми займаємося саме охороною оселищ.
А саме на території Бузького гарду ми проводимо наукові дослідження, і найбільш критичне для нас питання – це збереження дуже важливих і дуже цікавих для науки оселищ на території, яка може потрапити під затоплення в результаті підняття рівня Олександрівського водосховища до 27 метрів. І, на жаль, нам поки що не вдається знайти консенсус з енергетиками, і ми змушені були звернутися до Смарагдового комітету Європи з проханням допомогти нам вирішити це питання, тому що території дуже цінні, які ми зобов'язалися охороняти на рівні Європи відповідно до селищної директиви, вони можуть бути просто затоплені на користь енергетики. Енергетика – це важлива, але ж сьогодні є і компромісні шляхи. Дякую. Дякуємо, пані Анно. Шановні друзі, ви слухали коментар наукової співробітниці Національного природного парку Бузький гард, пані Анни Коломієць. І пані Анна розповіла нам, зокрема, про дослідження, про результати досліджень, які проводять на території Національного природного парку Бузький гард. І, зокрема, це ті дослідження, що пов'язані з впровадженням пташиної та оселищної директив. Пані Інно, ви також частину своєї діяльності присвячуєте захисту тих природоохоронних територій на території Національного природного парку Бузький гард, які можуть затопити. І те, що сказала пані Анна, що в зв'язку з тим, що тепер ця територія в тому числі знаходиться під захистом європейського законодавства, в зв'язку з тим, що вона є частиною смарагдової мережі, тобто це може якимось чином врятувати ці території? Так, ми дуже на це сподіваємося, адже дійсно, хоча оцей проєкт підняття рівня водосховища, він порушує не один закон України, але саме порушення європейського законодавства тут може зіграти вирішальну роль. На сьогодні якраз цей проєкт знаходиться під процедурою оцінки впливу на довкілля. На сьогодні в реєстрі з ОВД є повідомлення про плановану діяльність добудови Ташлицької ГЕС і підняття рівня Олександрівського водосховища. І на сьогодні готується звіт з оцінки впливу на довкілля. Тобто, в будь-якому разі цей проєкт буде суперечити європейському законодавству. І вже тут якраз відіграє роль, якщо ми попадемо на карантин і не зможуть проводити такі реальні громадські слухання, коли громадськість зможе висловити свою думку, як громада, так і науковці, активісти, і науковці в різних сферах, то тут буде все покладатися на Міністерство екології, на те, як вони розглянуть ці письмові зауваження, розглянуть всі ці порушення і які вони умови створять для можливості реалізації цього проєкту. І тут ми можемо тільки сподіватися, що отримаємо підтримку як уряду, і, зокрема, політиків, які займаються екологічною сферою, в принципі, деякі з них депутати Верховної Ради нас підтримують в цьому питанні. Так, і тобто це буде теж якийсь певний громадський прояв, так і що теперішнє Міністерство захисту довкілля, воно розгляне цей проєкт з точки зору якраз впливу на довкілля, ані з точки зору енергетики і тих старих застарілих засобів, так, енергетики, які зараз у нас продовжують впроваджуватися в порушенні теж європейського законодавства. І щодо просвітницьких заходів, я знаю, пані Марино, що ви брали участь у проєктах, які організовували на Тельгульському лимані, зокрема, в рамках проєкту «Emblas+». Цей проєкт спрямований на те, щоб розробити морську стратегію України. І розкажіть, будь ласка, докладніше, чому це важливо, чому важливі ці спільні проекти, що фінансуються Євросоюзом і проводять їх у нашій області? Взагалі, якби багато моментів, бо в природоохоронній сфері, бо це і рослини, і тварини, і поводження з відходами, і впровадження планової діяльності. І в наші території, от чим вони цікаві, тим, що вони мають дуже багато природоохоронних статусів. Якщо брати конкретно Тельгульський лиман, то це і смарагдовий об'єкт, і водно-болотне угіддя міжнародного значення,
значення. І територія природно-заповідного фонду, і IBA-територія, тобто така, що важлива для існування птахів. То саме цей проєкт, він є міжнародним, він вже впроваджується другий рік і охоплює все Чорне море і інші європейські країни. І одним із моментів, тих, коли я долучалася, то це було якби поводження на узбережжі, недопущення засмічення територій. І якраз саме проблеми забруднення водою також є дуже актуальними і впроваджуються, і є якби певним таким якби досягненням те, що впроваджуються моменти водної рамкової директиви щодо саме управління і водними басейнами. І знаю, що багато в цьому проєкті зараз продовжується активності, і саме просвітницька діяльність, видано нещодавно книгу про Чорне море, яке вчить дітей про біорізноманіття, про взаємозв'язки. І хотілося б також якби висвітлити той момент. Так, ми можемо послухати коментар. Це експертка проєкту ЄС про ООН, удосконалення екологічного моніторингу Чорного моря, обрані заходи МЛАС-ПЛАС, пані Олена Марушевська. Вітаємо вас, пані Олено. Так, доброго дня. Так, пані Олено. Дякую, що запросили. Розкажіть, будь ласка, про останні результати вашої роботи в рамках проєкту МБЛАС-ПЛАС. Останніми, як пані Марина вже зазначила, останнє те, що ми видали, це була книга «Секрети Чорного моря». До речі, всіх слухачів запрошую долучитися. Якщо відповідати на питання, які ми ставимо до історії в нашій фейсбук-групі, то ми надсилаємо поштою цю книгу. Книга справді дуже гарна і цікава. А з того, що вона запланована на найближчий час, і, власне, це в Миколаївській області, це ми збираємося побудувати так звані екологічні ріфи чи морські фільтратори. Річ у тому, що, власне, є така компанія «Устриці в Києві», яка нам ласкаво надає власне ракушки від устриць. А як ви знаєте, в Чорному морі, на жаль, зараз не вистачає твердого субстракту часто для того, щоб власне на твердому субстракті він потім обростає і стає такими, знаєте, коралами Чорного моря. Наразі через промислові вуловрапани, часто через інші заходи виходить, що саме дно Чорного моря, воно так якби зчищується. Тобто там вже нема такого біорізноманіття на дні, як було раніше. Тому що і таким чином ми хочемо відновити, ми хочемо побудувати з тих ракушок устриць, власне, які дещо подібне до екологічних ріфів, а насправді це просто ракушки в таких спеціальних сітках, які ми сподіваємося, що там знайдуть свій притулок як різноманітні водорості, і власне і ракообразні, і все інше, і що це стане власне таким додатковим осередком біорізноманіття в Чорному морі. Це такий з одного боку такий експеримент. А з іншого боку, це можливість, власне, повернути ті ракушки туди, де вони завжди були, в Чорному морі, і де, власне, їх зараз не вистачає. Тому будемо сподіватися, через півроку ми вже зможемо побачити, чи там хтось оселився, чи не оселився. Але за кордоном такі проекти впроваджуються досить успішно. Ми сподіваємося, що в нас також буде успішно. Дякуємо, пані Олена. Шановні друзі, ви слухали коментар експертки проєкту ЄС про ООН «Удосконалення екологічного моніторингу у Чорного моря. Обрані заходи МБЛАС-ПЛАС» пані Олени Марушевської. Пані Олена розповіла в тому числі про просвітницькі проєкти, які нині впроваджують у Миколаївській області. Завершуючи нашу програму, пані Інно, скажіть, будь ласка, отож, що потрібно зробити для того, щоб пришвидшити прогрес, зокрема у сфері захисту довкілля, тобто це адаптація українського законодавства до європейського, просвітницькі кампанії, про які пані Олена розповіла, що ще потрібно зробити? Певно, на мою думку, перш за все, потрібно, щоб була більш-менш стабільна така політична ситуація і стабільне Міністерство екології, яке б могло працювати, а не постійно якісь реформи зазнавати. Також, в принципі, як і в будь-якій іншій сфері,
на імплементацію, це рано чи пізно відбудеться, але якщо ми не поборемо той рівень корупції, який у нас є в країні, то, на жаль, вона не буде ефективна і ці всі законодавства не будуть ефективно впроваджені в реальності, в реальному житті нашої країни. Дякую, дякую вам, пані Інно, пані Марино, за участь у цій програмі. Шановні друзі, нагадаю вам, що сьогодні гостями студії були природозахисниця Інна Тимченко і екологиня Марина Романенко. Говорили у цій програмі, що потрібно зробити для того, аби пришвидшити прогрес виконання угоди про асоціацію з ЄС у 2020 році у сфері захисту довкілля. Дякуємо за увагу, до наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».